Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7-го дня весни, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Підприємства Сумщини б'ють на сполох. Держказначейство призупинило відшкодування ПДВ на прохання Міндоходів. Російські канали НТВ Мір та РТР Планета цього тижня зникли з екранів абонентів провайдеру «Воля». Сумчанка Ольга Лещенко керує тролейбусом чверть століття. Робота провідних підприємств Сумщини під загрозою. Держказначейство призупинило відшкодування податку на додану вартість на прохання Міністерства доходів і зборів. І хоча сама процедура чітко прописана у Податковому кодексі, вже наприкінці лютого найбільші підприємства області ці кошти не отримали. Їх керманичі говорять, це може привести до чималих збитків. Тому вже сьогодні від імені територіального відділення Асоціації платників податків України готується звернення до уряду. Призупинити відшкодування ПДВ, поки тривають перевірки відносно законності усіх висновків, що перебувають в провадженні Держказначейства – головний меседж листа, який отримали у Головному управлінні Міністерства доходів і зборів Сумщини. Зараз стикнулися з такою позицією, яка вперше, я не зовсім її розумію. Взагалі-то протягом минулого року підприємства Сумщини отримали більш 800 мільйонів гривень відшкодування податку на додану вартість, у тому числі майже півмільярда – це в автоматичному режимі. Додає, Сумщина минулого року входила до п'ятірки кращих в Україні за часткою ПДВ, відшкодованого в автоматичному режимі. Тож повідомлення зі столиці обурило керівників найбільших підприємств регіону. Говорять, завжди справно та сумлінно сплачували податки, але наприкінці лютого не отримали гарантованих коштів. Давайте представимо тепер таку ситуацію. От ми зараз за столом сидячі, напишемо письмо в налогову інспекцію, що ми не будемо платити НДС при розтаможці. От приблизительно це те письмо, яке ми отримали. Ну, это не в налоговую, это в таможню, но понимаете, что вам не растаможат, и вы не получите свой груз. Вот видите, нам не растаможат, и мы не получим. А как же мы должны работать, когда нам не возместят вот эту разницу? То есть мы не стоим там на волюнтаристских позициях, что вот, ну, можно как-то понять, что в государстве нет денег. Но тогда, значит, допустим, выдали вексели, которыми мы можем рассчитаться при импорте, потому что мы при импорте платим суммы, ну, соответственно, того же НДС живыми деньгами. Ну, то есть выходы какие-то, наверное, в этом смысле есть, чтобы, как говорится, и овцы целые, волки сыты. Но пока вот из того, что есть на сегодняшний день, я вот не вижу этого выхода. Есть пока просто волюнтаристское решение не отдавать до там какого-то момента. Момент этот ничем не обусловлен и законодательно не подкреплен. Час, витрачений на врегулювання ситуації, може підірвати бюджетоутворюючі підприємства області, бо відшкодування податку на додану вартість – левова частина від їх загального бюджету. І часто-густо ці кошти спрямовують саме на розвиток. В ПАО «Фрунзе» сума автоматичного розміщення, вона не маленька, вона от нескольких десятків до 40 миллионов гривен, и эта цифра составляет где-то 80% выплаты заработной платы. Это сумма, которую мы планировали рассчитываться и оплачивать налоги местные. Это те деньги, которые должны были уйти учителям, врачам, медикам і так далі. Аби вирішити ситуацію на свою користь, сумські підприємці готові до виважених кроків. Наші підприємства, які займаються виробництвом, вони працюють з мінімальною рентабельністю. Тобто тут не може йти мова там, про якісь 50-30% рентабельності. Це значно менше. Ми зі свого боку, асоціація, а нас в Україні близько більше 7 тисяч багнетів. Ми зараз будемо звертатися до уряду від імені своїх членів, і ми будемо намагатися зі свого боку довести, що всі наші члени асоціації, і не тільки, всі наші виробники, експортери Сумщини, це трохи більше 20 підприємств, це чесні платники податків. І ми так сподіваємось, що разом ми зможемо завершити цю процедуру, це непорозуміння в дуже короткостроковій перспективі.
В свою чергу, начальник обласного управління міндоходів запевняє, на подальші дії Держказначейства впливу немає, але сумські податківці й надалі виставлятимуть йому суми на відшкодування ПДВ. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Максимальна прозорість, публічність та відкритість. Жодних додаткових платних послуг в школах. Пом'якшена державна підсумкова атестація для учнів 4-х і 9-х класів. Спрощені умови прийому у виші для випускників. Такими будуть нові кроки в освітній політиці держави. Для освітян Сумщини більшість нововведень – стандартна робота. Проте, говорить начальник профільного управління Інеса Пісоцька, на зміни чекати все ж варто. За 3 місяці до завершення навчального року освітяни мають низку нововведень від оновленого міністерства. Щоправда, сумські педагоги після серпневої конференції під гаслом «Освіта Сумщини – перезавантаження» повністю готові до нових стандартів прозорості, публічності і відкритості. Управління освіти вже рік поспіль публікує на веб-сайтах, на своїй сторінці абсолютно всі накази, рішення. І ми вважаємо, що це дійсно доцільно, оскільки це забезпечує підвищення довіри громади в тих рішеннях, які приймаються. Щодо інших нововведень, говорить Інеса Писоцька, вони значно полегшать життя як працівників освіти, так і учнів. Політика ненав'язування додаткових платних послуг буде до душі батькам, а школи з полегшенням зітхнуть від значно меншої кількості перевірок. Обіцяють пом'якшити і державну підсумкову атестацію для учнів 4-х та 9-х класів. Те навантаження, яке отримують учні під час проведення державної підсумкової атестації і в кількості завдань, і в часі проведення державної підсумкової атестації, буде дещо зменшено, пом'якшено, і дітям буде більш комфортно виконання цих підсумкових, скажімо так, для нас контрольних робіт. Зміни торкнуться і вищої школи, їх пропишуть в новому законі. Вже цього року середній бал в атестаті випускників рахуватимуть, як і раніше, за 12-бальною шкалою і не переводитимуть в 200-бальну. Керівництво Міністерства освіти і науки вважає, що в цьому закладено деякі моменти корупції в навчальному закладі. Тому для того, щоб відійти від них, щоб не було бажання, скажімо так, підвищувати чи завищувати оцінку атестата, яка потім вплине на загальний вступний бал, залишити її в 12-бальній шкалі. Очікують освітяни і полегшення умов вступу до вишів. На сьогодні з понад 6 тисяч 11-класників 75% зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання. Для тих, хто за об'єктивних причин не встиг подати заявки, термін реєстрації подовжили до 19 березня. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Російські канали НТВ «Мір» та РТР «Планета» цього тижня зникли з екранів абонентів провайдеру «Воля», щоправда, лише з аналогового пакету. Чим обумовлена така позиція сумського керівництва компанії? Дивіться далі. Із аналогового пакету, із менее качественного, чем цифровой, відключені НТВ «Мір» і РТР «Планета». Ну, вони присутствують в інших цифрових пакетах і дублірування, але я теж вважаю, не дуже логічно. Тоже надо удовлетворять потребности тех абонентов, которые хотят смотреть другие каналы. Хочу в первую очередь успокоить наших сумских абонентов. Каналы не отключены. Они как транслируются, так и транслируются в наших самых качественных цифровых пакетах. То есть доступ свободный, вы можете смотреть. У компании запевняют, за останні дні від користувачів поступило безліч запитів, дзвінків і електронних звернень щодо змісту пакетів телеканалів. Тому «Воля» прийняла рішення провести бліц-опитування своїх абонентів в містах, звідки надійшли такі звернення, починаючи з 1 березня 2014 року. Абоненти цих міст будуть запрошені взяти участь в опитуванні на порталі абонента. Нагадаємо, раніше керівництво «Волі» разом з іншими учасниками телекомунікаційного ринку призвали керівництво російських каналів зважено подавати інформацію, не випускати в ефір неперевірені або свідомо спотворені факти. З 4 по 21 березня міліція оголошує місячник добровільної здачі зброї, в тому числі незаконно вилученої у правоохоронних органів. Її зберігання вдома загрожує кримінальною відповідальністю.
Вогнепальну зброю ви можете здати до міліції або зареєструвати на своє ім'я у законний спосіб. В соответствии со статьями 262, 263 Уголовного кодекса України за незаконне изготовление, хранение, торговлю огнестрельным оружием, боеприпасами, взрывчатыми веществами предусмотрена уголовная ответственность в виде лишения свободы сроком от 2 до 5 лет. Хочу напомнить, что лица, добровольно сдавшие вышеперечисленные предметы и материалы, освобождаются от уголовной ответственности. Раритетні документи, пов'язані з перебуванням Тараса Шевченка на Сумщині, оприлюднили до ювілею Кобзаря. Зусиллями дослідників краєзнавчого музею, державного архіву та громадськості було відкрито унікальну експозицію. Понад сотня світлин, документів, рідкісних видань, більшість яких сумчани можуть побачити вперше. В обласному краєзнавчому музеї до 200-річчя Кобзаря відкрито унікальну експозицію. На жаль, незначна кількість раритетів саме Шевченківської, які пов'язані безпосередньо з Тарасом Шевченком, збереглося в нашому краї. Це буквально окремі реліквії, і тому перед нами стояло завдання все-таки відтворити перебування поета в нашому краї під час його трьох подорожей. Документи засвідчують зростання згадок про творчість поета із приходом радянської влади. Після жовтневої революції у великій кількості почали з'являтися розпорядження про встановлення пам'ятників, меморіальних дощок Шевченку, навіть назв вулиць на його честь. Якщо говорити про документи, що стосуються 1914-17 років, то це якраз документи, які чи не вперше засвідчують про те, що річницю Тараса Григоровича Шевченка почали відзначати. Бо довгий час документи свідчать про те, що була заборонена відзначення шевченківських дат. Шевченківські дати відзначали навіть у роки воєнної окупації. Про це теж є свідчення в архівних документах. Сьогодні ж, у часи незалежності України, Кобзареві особлива пошана. Цього тижня в Сумах проходить низка заходів, присвячених 200-річчю. Це вистави в театрах, експозиції в музеях, поетичні читання на базі шкіл, бібліотек, флешмоби просто неба. Вчора на відбірковому турі всеукраїнського конкурсу читців ми почули не тільки твори самого Тараса Григоровича Шевченка, а й власні вірші наших дітей Сумщини, які звучать в такому ж стилі. І ми бачимо, що саме наша юна талановита молодь, вона виховується саме на поезії генія світової поетичної культури. Краєзнавці впевнені, життя і творчість поета і художника ще багато років завжди будуть цікавими не тільки для науковців, істориків, літераторів, мистецтвознавців, а й простих поціновувачів творчості великого Кобзаря, оскільки допомагають пізнати всю велич його таланту. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. Готували, пришивали ґудзики та навіть плели коси. У такий незвичний спосіб медики обласної лікарні привітали своїх колежанок із 8 березня. Анумо, хлопці! У конкурсі творчої майстерності беруть участь 7 сміливців. Їх завдання – показати журі усе, на що здатні. Кошик із незвичних квітів, фарширована риба та коктейль з морепродуктів. Знайти шлях до серця жінки вдалося кожному із конкурсантів. Втім, дивували не лише кулінарними талантами. Там листья падают вниз, пластинки крутятся диском. Не уходи, побудь со мной, ты мой каприз. На адресу жінок звучать і вірші. Пусть в жизни будет все прекрасно, и слез не будет никогда. Пусть будет все светло и ясно, хоть жизнь порою и сложна. Замість звичних білих халатів – кухонні фартухи. У наступному конкурсі лікарям пропонують взятися за ножа. Ножні острі, все підстава, я в шокі, капуста жорстка, не домашня видно. Но все вийшло. Раді наших жінок ми можемо робити все. Ті, для кого стараються учасники, активно підтримують своїх чоловіків. Здоров'я, хороші, тричні, і рулі, пеші, місті,
Заради жінок вони і справді готові на все – пришити гудзик або заплести косу. Справжнім чоловікам під силу будь-які випробування. З трудом, але виходить. В цьому році у нас дуже оригінально все відбувається, дуже весело, цікаво. Наші чоловіки остроумні, веселі. Необычно їх бачити в такому обліку. Просто дуже отличний, замечательний праздник. Всі старались, всі молодці. Все понравилось. Наші чоловіки нас дуже порадували своїми стихами, своїми ізискними блюдами, які приготовили вони самі. Молодці. Ну, у нас взагалі чоловіки хороші. Дуже хороший праздник. Спасибо. Трішки гумору та фантазії – такий рецепт святкового настрою від лікарів. Їхні будні – нелегкий труд, без свят та вихідних. Тому кілька годин піднесеного настрою та посмішок дорожчі за будь-які подарунки. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Кермувати транспортом – справа переважною більшістю чоловіча. Проте є жінки, які ламають стереотипи і заявляють, що кращі водії – саме представники слабкої статі. Ольга Лещенко управляє тролейбусом чверть століття і впевнена – транспорт з жіночим обличчям особливий. Водійська кабіна тролейбусу з першого погляду видає, що хазяйка тут жінка. Та й салон під стать. Ольга Лещенко говорить, на робочому місці проходить половина життя, тому і тут хочеться впорядкованості і затишку. Ото штори сама пошила. Ну, хочеться, щоб було красиво, бо це моє робоче місце. За 26 років роботи у тролейбусному депо пані Ольга жодного разу не пошкодувала про цю, здавалося б, не жіночу справу. За дипломом вона тварознавець, але торгівля не змогла подужати бажання кермувати тролейбусом. Нравиться по городу їздити, нравиться. Все бачиш, все на віду. Більш складніше працювати взимку, зізнається Ольга, коли вкриваються інеєм дроти, а так жодних проблем. Щоправда, з одним питанням від самого початку довелося примиритися, пристосуватися і звикнути. І не лише самі, а й її сім'ї. Звісно, в 3 встають водителі, дуже-дуже рано. Саме, як кажуть, важко рано встати, а тоді встанеш, вроді все в порядку. Ну і в 2 зміни ж і до 2 часов, і 2.20. Ночі. Так, робимо, допоздна робимо. Але ці професійні особливості не клопіт і не проблема, якщо любиш свою роботу, поважаєш своїх пасажирів і закоханий у своє рідне місто. Ось так по-жіночому, лагідно і щиро. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Тож бережіть своїх жінок. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі прогноз погоди на Сумщині від моєї колеги Яніни Стоєн та гороскоп. Будьте разом з каналом АТВ. До зустрічі!